Сьогодні в мене 11 листопада 2023 рік. Значить, якраз 11 жовтня тут був посіяний азимий ячмінь, сорт Уран. От він. Я не думаю, що він переросте. Дві неділі ще в нас буде дощить і потім стане холодніше. Промочила дебела, дуже мощно падалися. Якщо бачите, так мощно сходи соняшник, це чого? То, що це соняшник сортовий, це синельниківський ультраранній. Старт у нього дуже класний, швидкий, тобто падалиця там гібридів зовсім по-іншому виглядає. Це дуже гарно, коли він зразу сходить, тут була міленька дісковка перед посівом. Ну, саме гарне, що ячмінь не почувається пригніченим, він гарно себе почуває, він зараз ще буде куститись. Це гарний, нормальний ячмінь. Трохи є побоювання, що він може перерости. Ну, не думаю, що за таких умов, за таких погод буде там дуже, дуже стартувати. Ось де рядочки. Я скажу так, я дуже маленьких густот на зернових, на зимих не люблю. Тобто, якщо все розіграно по нотам, якщо ми сіємо на початку вересня, да, якщо сіємо вже в пізні сроки, то ну, не виходить так. Ну, будемо спостерігати, що, як цей ячмінь буде, який мати розвиток. Ну, вологи достатньо і для зернових, я думаю, буде все гарно. Поки що азимина виглядить ось так от. Як би там не було, азимі треба сіяти. Азима культури – це зазвичай традиційна наша культура, яка всівозмінні повинна займати, ну, не 50%, а якихось 25% азимих культур. Я вважаю, всі возміні повинні бути. 20-25%. Не треба сіяти багато. Не треба сонях і, як у нас там, сонях і пшениця. 30 або 50 на 50. Тоді нема ціни, геть нічого. Ну і ціна на зимі ячмінь, я маю надію, буде нормальна, гарна. Не може, що рік у рік зовсім її не буде. Будемо дивитися і спостерігати за цим дослідом. Дякую за увагу. Здоров'я вам і вашому полю!